академіка Шульгу Миколу Федоровича, а наступним після нього буде виступати член-кореспондент Стрижак Петро Євгенович. Вельмишановний Анатолій Гліповичу, шановні учасники загальних зборів, я вдячний за можливість зробити цю доповідь про сучасний стан НЦХ ФТІ, який весь час знаходиться поблизу зони бойових дій з російськими окупантами, про деякі перспективи післявоєнного розвитку інституту. Перш за все, хочу наголосити, що повністю підтримую основні тези доповіді Анатолія Глібовича відносно перспектив і основних напрямків розвитку академії в післявоєнний час. Тепер про інститут сьогодні. На цьому слайді схематично показана карта НЦХ ХФТІ у п'ятихатках міста Харків. Тут зображено, де знаходиться ядерна паливна установа, де вхід в інститут, де фізико-технічний факультет Харківського національного університету, де викладають наші співробітники, а також де кільцева дорога. Це приблизно 1 кілометр від інституту. Є центральна дорога до Білграда, до кордону з Росією, тут 20 кілометрів. Всього площа, яку займає ННЦХ ФТІ, біля 50 гектарів. Лінія фронту проходила в декількох кілометрів від кільцевої. З початку війни першим пострадав фізико-технічний факультет. Там був бій і знищено град окупантів і ряд військових автомобілів з військовими. Це була перша спроба прориву на Харків. Через дві неділі була друга спроба прориву на Харків. Але тепер по дорозі між п'ятихатками і лісом. Вона також провалилась завдяки діям воєнних. Бої були в 300 метрів від входу в інститут. Потім до цих пір бойові дії ведуться через обстріли п'ятихаток інституту і Харкова через п'ятихатки з мінометів, ракет, це гради, смерчі, урагани, є артилерії, піони та інше. Зруйнована високовольтна підстанція в інституті. Значні руйнування є і в багатьох будинках інституту. У будинки джерела нейтронів попало 6 ракет в стіну і 5 боєзарядів на кришу. Але будинок це витримав. Є основне обладнання, установка у цілому збереглася. Постраждало тільки обладнання навколо будинку. Це підстанція, градірня, багато іншого. Зараз тут активно працюють обласна і генеральна прокуратура, органи обласної військової адміністрації, МЧС, СПРи, спеціалісти по розмінуванню і інші служби міста. Всього по інституту було зареєстровано на даний час біля сотні попадань мін, снарядів, ракет. Практично всіх видів, які використовувалися при обстрілах міста Харків. На цьому... Ні-ні, назад. На цьому слайді ви бачите деякі результати обстрілу джерела нейтронів. Є ракета між установкою і прискорювачем. На першому етапі
Следующий, будь ласка. Следующий слайд. Так. Ні-ні, не цей. Перед ним. Перед ним. На цьому слайду на першому етажі цього будинку ведуться роботи підрозділу ядерний паливний цикл з топливом для атомних станцій з ураном. Зверху, як бачите, даху вже немає. І така ситуація на ряді будівель в інституті. Значні руйнування також отримало багато будівель в п'ятихатках, де живуть співробітники інституту. Приведу тільки один слайд, на якому показано руйнування одного з будинків гуртожитку інституту. Наступний слайд. Наступний, наступний. От, оце. На жаль, ситуація, викликана агресією Росії, змушує нас розглядати питання подальшого розвитку наукових досліджень з точки зору воєнного стану. Так, наукова структура ННЦ значно зруйнована. На сьогоднішній момент неможливо адекватно оцінити втрати, оскільки обстріли тривають. Житло багатьох співробітників, що мешкали в районі П'ятихатки та й в Харкові, значно зруйноване. Співробітники інституту разом зараз з великим бажанням працювати почали повертатися до Харкова. Але для багатьох з них зараз ніде жити. У них немає можливості орендувати нове житло. ХФТІ тут потрібна допомога від академії. Ми пропонуємо на період воєнного часу створити при президії філіал нашого центру з тим, щоб з'явилась можливість отримання для цих співробітників житла в гуртожитках і можливість виконання хоча б частково темплана ХФТІ у споріднених інститутах академії. При цьому забезпечення зарплатою цих співробітників залишається за ХФТІ. Наступний слайд, будь ласка. На цьому слайду показано, де знаходяться у світі, в інших странах, деякі наші співробітники. Це більше 200 чоловік. На слідуючому слайді Європа практично вся. І тут показано, куди в значної мірі виїхали в Україні співробітники інституту. Національна гвардія України продовжує успішно виконувати свої функції по захисту інституту як ядерного об'єкта. З початку війни в інституті організовано дежурство співробітниками інституту, які залишилися в Харкові. По кожній будівлі інституту і його великим установкам. Це дозволило своєчасно реагувати на ліквідацію багатьох руйнувань при обстрілах, пожари, розриви комунікаційних структур та інше. Як результат, принципова можливість роботи багатьох установок збереглася при відносно невеликих роботах по знешкодженню їх руйнувань. Установка джерела нейтронів переведена в режим тривалого зупину. Радіаційний фон там весь час був і є зараз у нормі. У 21-му році в ННЦ ХФТІ здійснено фізичний пуск джерела нейтронів, а саме завантажено 37 тепловиділяючих збірок. Зараз ведуться роботи по відновленню діяльності джерела нейтронів після багатьох його бомбардувань.
Це роботи на етапу опитно-промисловій експлуатації установки і по відновленню інфраструктури. Ці питання зараз інтенсивно обговорюються зі спеціалістами Арагонської лабораторії, департаменту енергетики США з метою отримання додаткової допомоги по розвитку установки. Актуальним також залишається питання про розбудову на базі установки Міжнародного центру по ядерній фізиці і медицині під егідою МАГАТЕ. Зараз в КФТІ проводяться роботи по відновленню після багатьох обстрілів роботи десятимерного електронного прискорювача по радіаційній обробці медичних матеріалів і крові. Ці роботи вкрай важливі як для медичних закладів, так і для воєнних госпіталів. ННЦ КФТІ проводить радіаційну обробку більш ніж 70% таких матеріалів в Україні. ННЦ КФТІ є контактним пунктом України по взаємодії з Євроатомом. На початку липня в Брюсселі відбудеться Генеральна асамблея Єврофюжн, на котрій планується обговорення підтримки української науки і освіти від Євроатома, як сьогодні, так і в післявоєнний час. В обговоренні цих питань планується участь голови українського об'єднання Єврофюжн, академіка Ігоря Євгеновича Гаркуша. Його від'їзд за кордон, однак, під великим питанням, бо йому тільки через рік буде 60 років. Тут потрібна допомога академії, тому що річ йде про декілька мільйонів євро. Одним з найважливіших напрямів діяльності інституту відділення є роботи в області ядерної енергетики. Незважаючи на воєнний стан, захват окупантами Запорізької станції атомної, в ННЦ КФТІ продовжуються роботи по науковому супроводу топливного циклу і переходу цього циклу на паливо компанії Westinghouse. З тим, щоб забезпечити безпеку роботи станції і в сьогоденних умовах війни. РНБО вже зараз розробляє плани відродження України в післявоєнний час, зокрема відродження розвиток атомно-промислового комплексу. Це такі роботи, як продовження ресурсу існуючих блоків, диверсифікація використання палива, будування нових блоків АЕС і роботи по безпеці атомних станцій, багато іншого. Науковий супровід робіт в цих напрямках є одним з найважливіших в інститутах відділення, але для достатнього фінансування збереження цих робіт потрібно прийняття державної програми, котрої давно не було. Вельми важливим в інституті, як і в інших інститутах академії, залишається напрямок робіт з підготовкою кадрів, який значно ускладнився у зв'язку з COVID і війною. Базовою організацією в цьому напрямку для КФТІ є фізико-технічний факультет Харківського національного університету, де викладають багато співробітників інституту. В останній час, однак, виник ряд проблем, пов'язаних із значними порушеннями будівель фізико-технічного факультету, і особливо з новими вимогами МОН по значному збільшенню загрузки викладачів. Це призводить до необхідності значного скорочення викладачів і, можливо, до необхідності об'єднання декількох факультетів фізичного профілю в один факультет. Все це призведе до значного падіння рівня підготовки спеціалістів високої кваліфікації, що безумовно віддзеркалиться на економіці України в післявоєнний час. Зокрема, на фізико-технічному факультеті, відповідно до цих вимог, підготовкою бакалаврів
повинна займатися всього два викладача. Як одну з пропозицій, щоб не допустити це, ми пропонуємо реалізувати подвійне підпорядкування фізико-технічного факультету Каразінському національному університету і ННЦ ХТІ з наданням фізико-технічному факультету частки кімнат на старій площадці інституту. Значу, що таке нововведення було б корисним як для Каразінського університету, так і для ННЦ ХФТІ, бо таке об'єднання є типовим для багатьох університетів Європи. У вирішенні цього питання потрібна допомога і підтримка академії. За відведений час я зміг зупинитися тільки на декільких питаннях подальшої розбудови інституту. Головна мета наша – не тільки відновлення зруйнованих зруйнувань в інституті, але й пошук нових напрямків досліджень, яких пріоритет був би за нами, можливості заполучити новітнє сучасне обладнання. У цьому плані зараз з'явились нові можливості міжнародного співробітництва інституту з рядом ведучих наукових центрів світу. Так, в Німеччині розірвано повністю наукове співробітництво з Російською Федерацією. І там з'явились кошти, які планується перекинути на співробітництво з Україною. З цього приводу зараз ми ведемо інтенсивні переговори з спеціалістами ДЕЗІ міста Гамбург, ведучого наукового центру Німеччини з прискорювальної фізики. Дякую за увагу. Слава Україні! Дуже дякую, Микола Федорович. Я висловлюю своє щире захоплення тим, як ви відстоювали інститут. Спасибі вам велике. І дійсно, це був подвиг відстояти інститут і не дати йому зруйнувати. Спасибі вам.